Спробуємо ще раз, власне, підключити тих, хто є. Я от бачу, Оля Райтер є зі Львова з нами. Можливо, Оля, ти піднімала руку, може ти хочеш що сказати? Давай я скажу. Чекайте, зараз. О, я можу говорити, так? Мене чути? Можу говорити. Всім привіт. Ну, що я можу сказати? Для мене це незвично, як і для всіх, бути на такому мітингу, а не на звичайному мітингу, на якому ми звикли бути. З іншого боку, це дає нам можливість об'єднати більшу кількість професіоналів, також із регіонів. І я маю сказати, що насправді є загроза як і для кіновиробництва, так і для культури загалом. Зокрема, і мені здається, що ми повинні також об'єднатися з іншими галузями, не лише кіно, а також ми знаємо, що є ще і театр, і УКФ є, є можливість, що не профінансують ці проекти. І, відповідно, я знаю, що і молодість є в списку від УКФ, і також інші кінофестивалі, які, можливо, матимуть відбуватися в іншому форматі. Я бачу, що що мені би хотілося теж чути якісь конкретніші, можливо, дії. Я розумію, що ми всі розгублені і через карантин, і через вірус, і через те, що новин більше, ніж ми можемо їх сприйняти. Але мені здається, що ми повинні все одно зробити якийсь план А, план Б, план С і зрозуміти для себе, як ми будемо діяти в різних ситуаціях. Можливо, навіть порушувати закон теперішній і виходить, що не знаю, як цей мітинг зараз ретранслюється, і бачу, що є обмеження в 1000 людей. Впевнена, що значно більше людей хотіло би бути тут з нами. От тому хочеться просто, щоб всі розуміли, що ми всі разом в цьому, і навіть незважаючи на те, що ми є наодинці в своїх кімнатах, ми є всі разом. Я бачу дуже багато знайомих облич, бачу і незнайомі обличчя, і це дуже класно, що ми, що нас це об'єднує. Привіт всім зі Львова. Я не маю більше що сказати. Давайте попробуємо, компетентніші люди, попробуємо випрацювати якийсь план А, план Б, план С, тому що це, що ми робимо зі своїм фестивалем, тому що це допоможе нам відчувати себе безпечніше в будь-якій ситуації. Дякую, Оля.